Згадайте, як він зробив вас нащадками народу нуха, та ще й додав вам сили та зросту. Тож згадайте милості Господа вашого, можливо, матимете успіх. Ті сказали невже ти прийшов із тим, щоб ми поклонялися єдиному Богу і зреклися того, чому поклонялися наші батьки? Покажи нам те, чим ти погрожуєш нам, якщо ти говориш правду. Він відповів Уже впала на вас кара і гнів Господа вашого. Невже ви будете сперечатися зі мною про імена, вигадані вами і вашими батьками. Аллах не посилав щодо них жодного доказу, тож чекайте, і я почекаю разом із вами. З нашої ласки ми врятували його і тих, хто був із ними, і вигубили до останнього тих, які вважали наші знамення за брехню й були невіруючими. А до самодитів відіслали їхнього брата Саліха він сказав. Люди, поклоняйтеся Аллаху, у вас немає Бога крім Нього. Прийшло до вас ясне знамення від Господа вашого. Ось ця верблюдиця Аллага, знамення для вас. Дозвольте ж їй пастися на землі Аллага і не завдавайте їй лиха, інакше впаде на вас болісна кара. Згадайте, як він зробив вас нащадками адитів і розсолив на землі, на рівнинах якої ви зводите фортеці й вирубаєте в скелях будинки. Згадайте милості Аллаха і не чиніть зла на землі, поширюючи безчестя. Зверхня старшина його народу сказала віруючим, які були слабкі чи ви знаєте, що Саліх посланий Господом його? Ті відповіли Воістину, ми віруємо в те, з чим його послано. Горді сказали Воістину, ми не віруємо в те, у що віруєте ви. І вони закололи верблюдитю, не послухавши наказу Господа їхнього, і сказали о саліху, покажи те, чим ти погрожуєш нам, якщо ти справді з посланців. І вразив їх землетрус. Лишилися вони мертві в будинках своїх. Саліх відвернувся від них і сказав О, народе мій, я передав вам послання від Господа мого й радив вам добро, але не любите ви добрих порадників. Відіслали і люта. Він сказав народу своєму Невже ви будете чинити таку мерзоту, якої не чинив перед вами ніхто з жителів світів? Воістину, в пристрасті ви берете чоловіків замість жінок. Так, ви люди, які порушують межі. Та його народ тільки сказав виженіть їх із селища вашого. Вони люди, які вважають себе пречистими, але ми врятували люта разом із його родиною, крім дружини, яка була однією з тих, хто залишився. І ми пролили дощ із каміння. Поглянь же, яким був кінець грішників. А до Мад'янітів ми послали їхнього брата Шуейба. Він сказав О, люди, поклоняйтеся Аллаху, у вас немає Бога крім нього. Прийшло до вас ясне знамення від Господа вашого. Наповнюйте ж міру й вагу, не обманюйте людей у майнових справах і не поширюйте безчестя на землі після того, як вона стала кращою. Так буде краще для вас, якщо ви віруючі. Не чатуйте на кожній дорозі, погрожуючи, збиваючи зі шляху Аллаха тих, хто увірував у нього, та намагаючись викривити цей шлях. Згадайте, як вас було мало, а ми примножили вас, погляньте, яким був кінець нечистивців. І якщо частина з вас увірувала в те, з чим мене послано, а друга частина не увірувала, то чекайте, поки Аллах не розсудить між нами. А він. Найкращий із суддів. І сказала зверхня старшина його народу Ми неодмінно виженемо тебе з нашого селища Шуайбе і тих, які увірували разом із тобою. Або ж ти повернешся до релігії нашої. Той відповів А якщо ми ненавидимо її, ми зведемо наклеп на Аллаха, якщо повернемося до вашої релігії після того, як Аллах врятував нас від неї. Не годиться нам повертатися до неї. Хіба що цього побажає Аллах, Господь наш? Наш Господь осягає знанням кожну річ, і на Аллаха ми сподіваємося Господи наш, розсуди між нами та народом нашим по правді, адже ти найкращий із тих, хто вирішує. Старшина його народу, яка не увірувала, сказала Якщо ви підете за шуейбом, то неодмінно зазнаєте втрат, але їх уразив землетрус. Лишилися вони мертві в будинках своїх. Ті, які вважали Шуейба за брехуна, наче ніколи й не жили там, ті, які вважали шуейба за брехуна, зазнали втрат. Шуейб відвернувся від них і сказав Я передав вам послання від Господа мого і радив добро то як мені сумувати за невіруючими людьми. У яке б селище ми не посилали пророка, ми завжди вражали його жителів злигоднями й лихом можливо, стануть смиренними вони. Потім ми заміняли зло благом, щоб вони зазнали добра. Вони говорили батьки наші так само зазнавали прикрощів і радощів, але ми скарали їх так несподівано, що вони цього й не чекали. Якби жителі цих селищ увірували й були богобоязливими, ми б відкрили їм благословення небес і землі, але вони вважали це за брехню, тож ми скарали їх за те, що вони собі здобували. Невже жителі селищ вважали, що наше покарання не прийде до них уночі, коли вони сплять? Невже жителі селищ вважали, що наше покарання не прийде до них зранку, коли вони віддаються забавам? Невже вони не мали страху перед хитрістю Аллаха? не мають страху перед хитрістю Аллаха люди, які зазнають втрат? Хіба не пояснено тим, які отримали землю в спадок від її колишніх жителів, що коли ми побажаємо, скараємо їх за їхні гріхи? Ми запечатали їхні серця, тож не слухають вони. Ми розповідаємо тобі звістки про ці селища. Їхні посланці приходили до них із ясними знаменнями, але вони не вірили в те, що вже раніше сприйняли як брехню. Так Аллах накладає печать на серця невіруючих. Ми не знайшли більшості з них вірними за але ми знайшли більшість із них нечестивцями. Після них ми послали мусу з нашими знаменнями до Фірауна і наближених його, але вони вчинили з нами несправедливо. Поглянь же, який був кінець нещастивців. Муса сказав «О, Фірауне, я посланець від Господа світів. Я повинен говорити про Аллаха лише істину, я приніс вам ясне знамення від Господа вашого, тож відпусти зі мною синів Ісраїля. Той відповів. Якщо ти прийшов зі знаменням, то покажи його, коли ти один із правдивих. Він кинув свою палицю і стала вона справжнім змієм. Він простяг свою руку, тож усі побачили, що вона стала здоровою. Старшина народу Фірауна сказала Воістину, він вправний чаклун, він прагне вигнати вас із вашої землі. Що ж ви порадите? Інші відповіли Дай час йому та брату його, а по містах розійшли вісників. Які приведуть до тебе всіх вправних чаклунів. Чаклуни прийшли до Фірауна і сказали Ми маємо отримати винагороду, якщо будемо переможцями. Той відповів Так, і ви будете одними з наближених. Вони сказали О мусо, або кидай спершу ти, або кинемо ми. Той відповів Кидайте ви. І коли вони кинули, то зачарували погляд людей, налякали їх і показали великі чари. А ми відкрили мусі, кидай свою палицю. І ось стала вона поглинати те, що створили вони. Постала істина, і стало марним те, що робили вони. Вони зазнали поразки і повернулися приниженими. Чаклуни впали в земному поклоні й сказали Ми увірували в Господа світів, Господа муси та Гаруна. Фіраун сказав Як ви увірували в нього без мого дозволу? Це ваші хитрощі. Ви задумали їх у місті, щоб вигнати звідти його жителів, але скоро ви дізнаєтеся: Я накажу відтяти вам руки й ноги навхрест, а потім розіпнути вас усіх. Ті сказали Воістину, ми повертаємося до Господа нашого, Тим мстишся нам за те, що ми увірували в знамення Господа нашого, коли вони прийшли до нас. Господи наш, даруй нам терпіння і забери нас відданими Тобі. Старшина народу Фірауна сказала. Невже ти дозволиш мусі та його народу поширювати безчестя на землі, зректися тебе й твоїх богів? Той відповів Ми будемо вбивати синів їхніх і залишати в живих жінок їхніх, ми маємо владу над ними. Муса сказав народу своєму Шукайте допомоги в Аллаха й майте терпіння. Воістину земля належить Аллаху. Він дарує її в спадок, тому зрабів своїх, кому побажає. А найкращий вихід для богобоязливих. Ті сказали знущалися з нас як перед тобою, так і після пригоду твого. Він відповів, можливо, Господь знищить вашого ворога і призначить вас нащадками на землі, щоб побачити, що ви будете робити. Ми скарали рід Фірауна роками посухи й неврожаєм плодів, можливо, вони замисляться. Коли до них приходило добро, вони говорили це завдяки нам самим. А коли їх вражало щось зле, вони приписували це мусі та його послідовникам знаки їхніх нещасть від Аллаха, але ж більшість із них цього не знає. Вони сказали Які б знамення ти не показував, щоб зачарувати нас, ми не увіруємо. І наслали ми на них повінь, сарану, воші, жаб і кров, як явні знамення. Але вони гордували, вони були зверхнім народом. Та коли впала на них кара, вони сказали. «О Мусо, попроси для нас у Господа свого те, що він тобі обіцяв. Якщо ти відвернеш від нас кару, ми повіримо тобі й відпустимо з тобою синів Ісраїля. Ми відвернули від них ту кару до певного часу, але коли він настав, вони порушили обіцянку ми помстилися їм та потопили їх у морі за те, що вони вважали наші знамення брехнею й були до них неуважними, пригнобленим людям. Ми дарували в спадок східні й західні землі, які ми благословили. За те, що вони терпіли, справдилося прекрасне слово Господа Твого про синів Ізраїля. Ми знищили те, що робили Фіраон та його народ, і те, що будували вони. Ми переправили синів Ізраїля через море, вони прийшли до людей, відданих поклонінню своїм ідолам, і сказали мусі О мусо, зроби нам Бога такого, як у них. Той відповів Воістину, ви не невігласи. Воістину, буде знищено те, в що вірять ці люди, марне те, що вони роблять. Він сказав Невже я буду шукати для вас іншого бога замість Аллаха, коли він вивищив вас над усіма жителями світів. І ось ми врятували вас від роду Фірауна. вони завдавали вам страждань, убивали ваших синів і залишали в живих ваших жінок. У цьому для вас велике випробування від Господа вашого. Ми визначили мусі тридцять ночей і додали ще десять, тож загальний час від Господа його становив сорок ночей. Тоді сказав муса Гаруну своєму брату Будь замість мене над моїм народом, чини справедливо і не ходи шляхом нечистивців. І коли муса прийшов у призначений нами час, і його Господь заговорив до нього, він сказав: Господи. Покажися мені, щоб я подивився на тебе. Той відповів Ти не побачиш мене, але поглянь на гору. Якщо вона втримається на своєму місці, то побачиш мене й ти. Але коли його Господь явив себе горі, то розтрощив її на шматки, а муса знепритомнів. І коли він прийшов до тями, то сказав Преславний ти, я каюся перед тобою, і я перший із віруючих.